питання дерегуляції, мабуть, головні питання нашого сьогодення. І те, що сьогодні такий форум відбувається в місті Полтаві, це дійсно говорить про те, що держава також звертає увагу на такі процеси. Для нас дуже важливо, як зробити так, щоб сталий розвиток міст, щоб планування території не проходило мимо громади, мимо цих головних ключових інтересів людей, які сьогодні зацікавлені в розбудові свого міста, які сьогодні зацікавлені в порядку, які сьогодні готові підтримати місцеву владу. І тому це я вважаю є ключовими питаннями і для того, щоб зробити щось сьогодні в сталому розвитку міст. Ми говоримо про те, що сьогодні 4 міста мають таку можливість залучення іноземних інвестицій. Я хотів би особисто подякувати нашим німецьким колегам, тому що, повірте, сьогодні дійсно вони через неможливе підставляють нам сьогодні плече. І повірте мені, те, що вони роблять, це не для багатьох, навіть Європі. І ми чекаємо, ми очікуємо надзвичайно великий позитив результату цієї роботи. І ми готові з нашими німецькими колегами зробити ще більше в плані тих проблем, які сьогодні є на наших територіях, які сьогодні є в містах. Так недавно віце-прем'єр-міністр Зубко був на економічному форумі в Німеччині, де започаткував ідею підписання угоди між нашими двома міністерствами про те, що ми готові підписати Лейпцигську хартію, це хартія сталого розвитку міст, для того, щоб війти в процес розбудови наших, не тільки місто-населених пунктів, для того, щоб по-іншому трошки подивитися, а що ж ми можемо зробити ще більше в плані наших громад.